Що робити з предметами, які містять ртуть? У міськраді Сергій Нікулєско, начальник відділу з питань цивільного захисту, зібрав конференцію з цього питання, щоб пояснити, яка наразі ситуація. Адже останнім часом у місті питання поводження зі ртуттю підіймають часто. Активісти стверджують, що у багатьох навчальних закладах зберігаються старі лампи. Проблема в тому, що дишать діти зараз. От в чому проблема. Когда были разбиты лампы, никто не знает. Лежат в ненадлежащем порядке, валяются на полу, в каждой школе, в каждом садике. Я уверен, они валяются в подвалах не закрыты. Начальник відділу з питань цивільного захисту пояснює, що до 2014 року зберіганням і вивезенням предметів, які містять ртуть, займався спеціальний підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Але у 2014 році його скоротили. Заміну такому загону тоді не сформували. І з того часу це питання зависло у повітрі. Наразі підливає масло у вогонь той факт, що підприємство, яке раніше займалося утилізацією, знаходиться на непідконтрольній території. На сьогоднішній момент знайти навіть фирму, структуру, общество с ограниченной ответственностью, которое имело бы лицензию на право утилизации ртути, именно повторяюсь, утилизации ртути, это крайне проблематично. До того ж, в Україні небагато підприємств, які займаються саме утилізацією ртутних предметів, більшість – зберіганням. Наразі у місті такі пристрої ніяк не утилізуються. Ніяк не утилізуються. Просто зберігаються, не так, як хоча б раніше вибрасувалися просто в мусорки або в контейнери, а хоча б зберігаються в тому стані, в упаковочному, для дальнейшої утилізації. Ведь проблема не в тому, щоб машину приобрести, а проблема ще й в тому, щоб її запустити в роботу, а для цього необхідні определені об'єми, а ці об'єми все одно прийдеться накоплювати. Просто взяти і вивезти лампочки чи розбиті термометри не можна. Потрібен спеціальний автомобіль, визначене місце і найголовніше – ліцензія. Вся проблема именно в лицензировании. Все работы, связанные с ртутью, должны быть лицензированы. Начиная от момента сбора, хранения, сбережения, утилизации, изнищения и так далее, на все это должны быть лицензии. Причем лицензии выдаются на каждый вид окрема. То есть если стоит вопрос транспортировки – лицензия, сбережения – лицензия. Палки в колеса ставить і те, що до кінця не прописані правила поводження зі ртуттю. Тож минулого тижня у міськраді було прийнято рішення про створення спеціальної робочої групи, яка буде займатися цим питанням. Отже, вирішення проблеми може затягнутися на декілька місяців. Тож поки містянам радять відмовитися від ртутних приладів або використовувати їх дуже обережно.